З Чабанівки Кам'янець-Подільського району привіз на гастрофестиваль сири з овечого молока Олександр Блажевич. Каже, продукція екологічно чиста. Робимо сири, які унікальні для українського ринку. Це сири без лактози, гіпоалергенні, повністю все натуральне. Ні грама хімії немає. Тут є овече молоко, сичужний фермент і закваска. Все, що є, тут трошки солі. І от виходять у нас сири по італійській технології робимо, пекоріно, і по іспанській манчего. Натуральну продукцію з Голландії презентує продавчиня сирів, яка побажала не називати своє ім'я. Каже, їх спеціально відбирають на європейських ярмарках. Є у нас із цвітних голуби, це з лавандою. Є у нас кольорові, блакитні сири, це з лавандою. При варінні додають лаванду. Є також червоні, з томатами. Яскраво виражений томатний смак. Додається ще паприка. Також є козячі та коров'ячі молоді сири. Також є різноманітні соуси, конфітюри від Євгена Клопотенка та український мед з різними добавками. Випічку ручної роботи у вигляді смаколиків-макаронців представляє хмельничанка Вікторія. Це солодощі, і в більшості це макарон, це 38 смаків з використанням тільки натуральних продуктів. На фестивалі можна було скуштувати турецькі солодощі місцевого виробництва, які пропонував хмельничанам Андрій. Ми представляємо пахлаву і лукум. Це виробництво в Хмельницьку, але це турецька продукція. Окрім дегустації, хмельничани мали нагоду зробити світлини на фотолокаціях та обрати кращу продукцію. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.